А ми продовжуємо наш інформаційний вечір і наразі будемо говорити про землю, а точніше про передачу рілі в об'єднані територіальні громади. Власне, сьогодні 13 територіальних громад області отримали майже 20 тисяч гектарів землі. І які складнощі виникали під час процесу передачі, про це ми будемо спілкуватися із гостем нашої студії, виконуючим обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області Антоном Лобонько. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, Оксана. Вітаю усіх глядачів. Дозвольте привітати вас святом. Дякую. Побажати всім вам, журналістам, якнайкраще всіх гарних новин. Дякую. І щоб їх було побільше. Ми також тільки за гарні і позитивні новини. Власне, хочу нагадати нашим глядачам, що новини ми можемо робити прямо зараз і прямо тут, оскільки працюємо у прямому ефірі. Якщо ви маєте свої запитання, будь ласка, телефонуйте до нас у студію, обов'язково отримаєте відповідь. Телефон студії 65-04-53. І стосовно передачі земель ОТГ, то все ж таки, скільки землі передали, скільки ОТГ отримало, скільки ще мають отримати, можливо? Ну, сьогодні досить визначна подія, оскільки по Хмельницькій області 13 об'єднаних територіальних громад. 13 об'єднаним територіальним громадам були передані земельні ділянки із державної власності в комунальну власність. Це землі сільськогосподарського призначення. Тобто, дійсно, площа їх складає близько 19 тисяч гектарів. Це досить актуальна тема, оскільки всі ми розуміємо, що землі сільськогосподарського призначення на даний час мають підвищену увагу з боку як органів місцевого самоврядування, так і з боку громадян. Це стосується і пасовищ, це стосується більш таких нагальних потреб для сільської місцевості. Тобто на сьогодні сказати питання досить актуальне, досить важливе і пов'язано насамперед з децентралізацією. Урядом було запропоновано пришвидшити даний процес передачі земельних ділянок з державної в комунальну власність, оскільки на сьогоднішній день в Верховній Раді знаходиться 5 законопроєктів щодо передачі. Але, однак, з об'єктивних, суб'єктивних причин не можу сказати, на даний час ще ці законопроєкти не прийняті, тому в зв'язку з тим, що громади об'єднуються для того, щоб вони розуміли, що це надасть змогу їм розширити свої повноваження, було прийнято рішення таким чином передати земельні ділянки державної власності у комунальну власність. Власне, землю передали. Взагалі, як сприйняли ОТГ оцю передачу? Я просто хотіла би, аби ми разом з вами наразі переглянули сюжет, тому що на передачі був наш кореспондент Юлія Стафурова. Пропоную переглянути її сюжет і буквально за кілька хвилин повернемося до нашої розмови. Прошу на екран. І ви поставте печать. Ось так, наче у РАКСі. Підписи, штампи, рукостискання. І Антонінська об'єднана тергромада отримала у користування заповітних 1100 гектарів сільськогосподарської ріллі. На цю подію селяни чекали ще з часів розвалу Радянського Союзу. Нині планують дати земельні наділи тим, хто найбільше заслужив, і тим, хто найдовше чекав. Ми плануємо от з такої точки зору, щоб забезпечити всіх учасників АТО. Тому що все... Вистачить чи більше буде, але ми плануємо, багато в нас не одержали ще по населених пунктах, по селах, працівники соціальної сфери. Попри оптимізм, дехто з очільників тергромад очікували від держави більшого. Хоч щось, да. А чому? Тому що це землі сільськогосподарського призначення, так? Далі. Наприклад, якщо так звані невитребувані паї є, а вони вважаються землями колективної власності, передають нам? Ні. Далі. Землі водного фонду передають? Ні. Землі промисловості, транспортного зв'язку та іншого передають? Ні. Лишають своєму розпорядженню.
У Держгеокадастрі рішення про передачу землі вважають історичним. Раніше чорнозем отримали перших 4 тергромади області. Нині до них долучилося одразу 13 самоврядних адмінодиниць. Усього близько 20 тисяч гектарів ріллі змінили статус з державної на комунальну. Стосовно земельних ділянок водного фонду, земель промисловості, іншого призначення. Тобто, відповідно до земельного законодавства, по кожній категорії земель є свій розпорядник. Тобто, в даному випадку, якщо ми говоримо за водний фонд, то це є обласна державна адміністрація. Тобто, і також чинним законодавством встановлено, які саме землі можуть перебувати у державній комунальній власності в межах або за межами населених пунктів. Тобто, конкретно земельне законодавство встановлює процедуру передачі даних земельних ділянок. Процедура передачі землі триватиме і надалі. В області створено 39 тергромад. Кожна з них незабаром має стати повноправним власником своїх омріяних гектарів. Ми повертаємося до теми нашої розмови. Отож, землю передали, але тільки під ведення особистого селянського господарства. Ми бачили невдоволення деяких, я так розумію, голів чи представників об'єднаних територіальних громад. Ставки землі водного фонду. Та ми маємо таку ситуацію, коли ставок знаходиться у центрі села. Це, в принципі, от практично по всій території нашого краю. Ставок знаходиться у центрі села, але він поза межами села. В нього є орендар, який його орендує на 49 років, бо найбільше 50, найбільше не можна, сплачує якусь абсолютно мізерну і смішну ціну за оренду ставу. І, крім того, ще й не пускає туди людей. Люди, здається би, мають ставок у центрі села, але вони його не мають. Власне, як із цим? Чи планується повернення? І взагалі, яким, чи можливо їх повернути в тергромади? Дивіться, ну на сьогоднішній день зауважу, що передали землі сільськогосподарського призначення. Передали їх не для особистого селянського господарства, а передали їх для територіальних громад сільськогосподарського призначення, і цільове призначення вони будуть формувати в ході відведення земельної ділянки ті чи інші фізичні або юридичні особи відповідно до цільового використання в межах категорії. Що стосується земельних ділянок водного фонду. Тобто землі водного фонду вони можуть перебувати як в державній, так і в комунальній власності. Якщо ми говоримо, що земельні ділянки водного фонду перебувають в межах або за межами населених пунктів, то ми повинні розуміти, що в межах населеного пункту у нас знаходяться земельні ділянки комунальної форми власності. За межами населених пунктів, якщо ми говоримо за водний фонд, це земельні ділянки державної форми власності. Для того, щоб по земельних ділянках водного фонду на даний час змінити призначення, ми можемо зробити наступне. Якщо не безпосередньо примикають до населеного пункту, завжди є вихід із ситуації щодо встановлення або зміни меж населеного пункту. Відповідно, для цього необхідно розробити такий вид документації, як встановлення або зміна меж населеного пункту. Після внесення даної інформації і після затвердження даного виду документації земельна ділянка перейде в межі населеного пункту, відповідно стане землями комунальної форми власності. Стосовно договору оренди на 49 років можна сказати наступне. Для проведення і передачі в оренду, тобто орендар підписував договір. Зміна власника земельної ділянки в даному випадку не може бути підставою для припинення умов даного договору. Але вона може бути підставою для внесення змін до цього договору оренди. І ці внесення змін, якщо воно включиться в межі населеного пункту, відповідно буде врахована вже нова нормативна грошова оцінка земельної ділянки, відповідно повинні змінитись розмір оподаткування, а в частині і розмір орендної плати. Що з собою буде, скажімо так, являти внесення змін до договору. Договір оренди, згідно чинного законодавства, він припиняється
таких випадках. Тобто закінчення терміну його дії, але ми вказуємо, що 49 років дійсно. За рішенням суду, у разі добровільної відмови орендаря від земельної ділянки, ну, рішення суду – це не виконання умов договору. Тобто, якщо орендар добросовісно виконує умови договору, то, відповідно, він не має права користуватися. Інший випадок, коли дійсно, ну, трошки не землевпорядне питання, але знайомий з ним, коли орендарі водних об'єктів не дають доступу громадянам до цих водних об'єктів. В цілому це неправильно, і в нас є закон України про аквакультуру, який передбачає собою ці моменти. І він їх врегульовує, скажімо так. Тобто у нас громадяни повинні мати вільний доступ до водних об'єктів. Оскільки водні об'єкти у нас – це не приватна власність, і вони знаходяться в оренді, і, ну, скажімо так, це загально державне надбання. Надбання, так. І, власне, я так розумію, що ще шлях для того, аби все-таки забрати водойму собі, є, просто потрібно бажання і зрухатись. Назвемо це використування. Бо просто забрати собі, законодавство на даний час не передбачає отримання в приватну власність земельних ділянок водного фонду. Є варіант прописаний, але це замкнені природні водні об'єкти до 3 гектарів. Зрозуміла вас. Стосовно іще одного типу земель, землі колективної власності, так? Про які знову ж таки говорив чоловік, який отримав все ж таки землю ОСГ, але дещо, ну, хотів би більше. Скажу більше. Анатолій Аркадійович, він досить знайомий з ним особисто, досить розумний голова об'єднаної територіальної громади, з ним завжди цікаво спілкуватись і завжди діалог з ним передбачає якісь винесення для себе навіть новин, да? Ну, і, скажімо так, і певних ініціатив подальшому розвивати якусь тематику. Дійсно, на сьогоднішній день назвемо земельні частки паї, не витребувані, він конкретно їх зараз має на увазі, ними розпоряджаються районні державні адміністрації. Тобто, так говорить закон. Ну, передати дані земельні ділянки зараз, повноваження до них, Держгеокадастр на сьогоднішній день немає. Ними розпоряджається районна державна адміністрація. Вона їх передає сільськогосподарським підприємствам в оренду до моменту витребовування цих паїв. Тобто, якщо завтра знаходиться спадкоємець, який переоформив по сертифікату земельну частку паї, він має право оформити, ну, даний земельну частку пай собі в приватну власність. Угу. Стосовно земель промисловості, знову ж таки, що із ними? Землі промисловості, ну, скажімо так, є варіант на сьогоднішній день землі промисловості отримувати в приватну власність. Отримувати в приватну власність їх можна шляхом викупу земельної ділянки. Тобто юридичні, фізичні особи, у яких земельна ділянка перебуває на праві користування, можуть отримувати дані земельні ділянки у власність шляхом викупу. Стосовно передачі повноважень по землях до об'єднаних територіальних громад, по даному питанню я не можу сказати, оскільки дане питання носить законодавчий характер. Тобто у нас земельним законодавством чітко передбачено, які земельні ділянки і на яких умовах можуть переходити з земель державної в комунальну, з комунальної в державну і з державної в приватну, як і з комунальної в приватну. Тобто ці всі моменти прописані, і навіть ця передача земельних ділянок, відповідно, з державної в комунальну власність сільськогосподарського призначення, вона прописана відповідно чинного законодавства. Я так розумію, що коли ви збирали, та, скажімо так, докупи ті землі, які передавали ОТГ, я так розумію, що не всі вони були вільними і існували якісь проблеми в роботі земельників для того, аби все ж таки передати їх в ОТГ. З якими проблемами стикнулося, що найбільше дошкуляло в роботі? Ну, скажу вам так.
Проблема заключалась в чому? Ми як орган Держгеокадастру, який на сьогоднішній день є розпорядниками земельних ділянок сільськогосподарського призначення, проблеми прийняти наказ немає. Проблема була у виконавця робіт державного підприємства, тобто максимально швидко і максимально об'ємно виконати роботи і проінвентаризувати несформовані земельні ділянки. Того, що якщо є сформовані земельні ділянки, які, можливо, перебувають навіть в державній власності, так само і в користуванні, і в постійному, і в оренді, їх ми передаємо. Вони сформовані, вони є в системі ведення Державного земельного кадастру. Якщо ділянки не було сформовано, і в системі кадастру даної земельної ділянки як об'єкт не зареєстровано, її необхідно було сформувати, внести, присвоїти кадастровий номер, і тільки після того, як ми присвоїмо кадастровий номер, ми можемо її передати. Ну, скажімо так, багато було цікавих моментів із-за того, що не завжди було чітке розуміння. Ми бачимо сільськогосподарські угіддя, такі як, наприклад, пасовища. Однак пасовища в межах водоохоронної зони – це землі водного фонду. Тобто і ці моменти при узгодженні, при виготовленні землі в порядної документації даються, скажімо так, в знаки. Досить багато різних моментів і різних питань було. Ну, нам, навірно, в студії часу не вистачить, щоб все розказати. Ну, будемо говорити так. Роботи мають виконатись в повному об'ємі, максимально, ну і за згодою з об'єднаними територіальними громадами. Тобто я так розумію, що найближчим часом ОТГ, решті ОТГ, слід чекати також отримання земель. Коли це реально, там ви говорите про те, що проблеми все ж таки є. Є план-графік. На сьогодні процес передачі йде згідно плану-графіка. Тобто план-графік дотримуємося, земельні ділянки передаємо. Процес передачі повинен завершитись. Не буду прогнозувати, але до кінця року він завершиться. Можливо, і раніше. А може провідкриєте таємницю? У нас вже час ефірний завершується, буквально зовсім трішечки залишилося. Яка ОТГ, можливо, першою отримає землю найближчим часом? Думаю, Слобідка Кульчиєвецька. Це Кам'янець-Подільський, так? Кам'янець-Подільський район. Власне, це гарна новина, я так розумію, для ОТГ. Я вам дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Я думаю, що ще не раз прийдете, аби поінформувати та людей, що робиться у даному напрямку, оскільки процес децентралізації триває, і вчитись та і втілювати нововведення нам ще доведеться досить тривалий час. Та я дякую вам, дякую глядачам нашим за те, що дивились нас. Нагадую, сьогодні говорили про нововведення, котрі з'явилися в результаті децентралізації. Власне, у першій частині говорили про старість, їхні повноваження, проблеми і перспективи розвитку. А в другій частині ми говорили про передачу релів об'єднані територіальні громади. Отож, поруч мене, виконуючи обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області Антон Лобунько. Ще раз вдячна. Дякую глядачам. Дякую вам за те, що були з нами. Дивились нас на все добре. Хай щастить. До побачення.